Це новини на каналі Южинського телебачення. Я Олег Максименко. Вітаю усіх наших глядачів. Традиційно розпочнемо випуск з короткого анонсу матеріалів, які підготували мої колеги. У Южному попрощалися з Валентином Болдырєвим. Найкоротше засідання у справі. Триває розгляд позову акціонери проти ОПЗ. Пісні Висоцького та Цоя. У арт-двору Палацу культури відбувся музичний вечір. 12 липня зупинилося серце відомого южненця, першого заступника начальника порту «Южний» з техніки безпеки, засновника газети «Портовик» та вітрильного спорту в Южному, власника унікальної колекції відеоматеріалів про наш край Валентина Болдырєва. Прощання із портовиком відбулося 14 липня у дворі будинку, де він мешкав. Наша знімальна група поспілкувалася із тими, хто знав Валентина Герасимовича із перших днів життя у місті. Прощання із видатним портовиком. 12 липня на 81-му році життя перестало битися серце Валентина Болдырєва. Валентин Герасимович приїхав до міста у 1979 році з Латвії. Того ж року був призначений першим помічником начальника порту «Южний» з техніки безпеки. За час роботи підняв рівень питань з охорони праці на наукову основу. За його ініціативи в порту розроблені довготривалі програми з цієї галузі. Я коли прийшла к нему, я ничего не знала. И он меня научил всему. Всему буквально, все, что он знал, всему. Потом так сложилось, что уже я заняла его должность и была, в принципе, до ухода уже на пенсию на этой должности. Валентин Герасимович, уже будучи директором музея, все равно никогда не оставлял нас, всегда интересовался. И мы по первому, так сказать, по первой необходимости всегда к нему обращались, и он всегда нам помогал. Были ситуации, когда нужно было его авторитет, когда нужно было его житейская мудрость. Профессионал, он был высочайшего класса. Уже через кілька років його роботи ще в Венспілсі, а потім і тут, в Южному, він був серед еліти інженерних працівників нашої галузі. Були такі в охороні праці, ще, ну, я маю на увазі, це ще радянські часи, і начальник охорони праці Міністерства морського флоту, і помічник Сахалінського пароплавства серед них, і кабінет з охорони праці Одеського порту. Тому що охорона праці завжди... Це не лише якби нещасні випадки і аварійні, це висока технологія, це технічна експлуатація високого класу. Окрім професіоналізму, колеги відзначають унікальну добродушну вдачу Валентина Болдырєва. Спокійний, діловий, роботу свою знав на всі 5, якщо вважати по той старій системі. А сьогодні по 12-бальній, то на 12 з лишнім. Просто душевний чоловік, просто був душевний. Він завжди, він навіть розмовляв, коли, допустим, з нарушителем, я як-то був свідчителем, він не ругав, він якби воспитував, якби стидів. Таких людей, як Болдырєв, дуже мало, просто мало. І тоді їх було мало, а сьогодні, мені здається, їх ще менше. З таким чоловіком можна було всю життя працювати. Спеціаліст великолепний. І душевний чоловік. Він мог наказати тільки за те, що ти заробив, але не за те, що ти не заробив. Тобто був душа колективу, якщо можна так сказати. Несмотря на те, що как бы, контролюючий орган в охрані труда. Він дуже любив порт, він берег його історію, він його везде популяризував. Добрий, хороший, відзивчивий чоловік. Дуже жалко, що ми збираємося вже на таких мероприятиях і проводжаємо останній путь, ну, настоящих портовиків. Валентин Герасимович брав активну участь у суспільному житті порту і міста. За його ініціативи та легкої подачі в Южному організовано дитячий яхт-клуб. Сьогодні його дорослі та маленькі вихованці підкорюють хвилі у всеукраїнських та міжнародних регатах. Он сюда привез парусную идею, несколько швербботов, и с этого на ставке, это было еще одно чудо,
Это, наверное, прецедент, беспрецедентно. Я не думаю, что в мире много примеров, когда на таком небольшом скромном ставке можно было в такие короткие время, сроки вырастить несколько поколений их сменов гонщиков мирового уровня. Он развивал парусный спорт, он понимал, что парусный спорт для работников морехозяйственного комплекса, для докеров, для сотрудников порта, для семей, для детей очень важно в воспитательном плане. До ювілею Южного особистість Валентина Болдарєва потрапила до проєкту «40 років 40 імен». Адже портовик відомий в місті не лише професійною діяльністю. Без перебільшення, Валентин Болдарєв – головний архіваріус Южного. Для міста Южного, я думаю, що це з багатьох таких початих Валентином Герасимовичем справ. Це одна, може, з найважливіших, яку оцінять і через віки, тому що він майже з першого кілочка міста Южного і розбудови порту зберіг всю історію. Якщо ми можемо сказати, що ми підключилися аж з 96-го року, коли було створено Южненське телебачення, ми його архіви з його доброї згоди і з його допомогою використовували завжди, тому що це безцінно. І справді вчилися в нього всьому. І життєвий досвід його допомагав і нам в цій нашій нелегкій там справі збереження історії міста, тому що ми бачили, як він це робив. Дуже легко, абсолютно, з великою відповідальністю, тому що він розумів, якщо він цього не зробить, то більше ніхто цього не зробить. І ця історія, вона сьогодні збережена саме в його архівах. З 2009 року Валентин Герасимович очолював музей історії порту. Задовго до його відкриття збирав по крупицях інформацію про край та унікальні експонати. Тепер згадки про видатного портовика теж назавжди увійдуть в колекцію музею. Працівники фонду Держмайна прийшли на чергове засідання суду. Фонд залучили третьою стороною в процесі акціонера Едуарда Горіна проти Одеського припортового заводу. Позивач вимагає визнати недійсним рішення загальних зборів, яке змінює форму власності підприємства. Проте засідання суду за участю працівників фонду Держмайна було найкоротшим. Чому? Дивіться у матеріалі. Заводчани знову пішли до суду. Чергове засідання в Одеському апеляційному господарському суді відбулося 12 липня. До процесу третьою стороною був залучений представник фонду Держмайна. У суді вона заявила, що просить перенести засідання на іншу дату. У зв'язку з тим, що фонд державного майна України по Одеській області, вибачте, регіональному відділенню фонду державного майна по Одеській області не було надано вчасно саме екземпляри справи. Тому фонду державного майна України потрібен додатковий час для того, щоб надати свою правову позицію. Адвокат позивача перенесення засідання погодив, хоча копії позовів до фонду були направлені вчасно, запевняє юрист. Фонд лише 8 липня, 4 дні назад, отримав позови, копії. Суд в минулому судовому засіданні лише залучив фонд взагалі до участі у справі. Закон передбачає не менше 15 днів для підготовки своєї правової позиції по справі, тому, на нашу думку, задля недопущення порушень прав учасників справи, в тому числі в даному випадку фонду державного майна, необхідно було дійсно відкласти розгляд справи для надання можливості їм оформити, підготувати свою правову позицію по справі. Тому, на мою думку, абсолютно обґрунтовано було відкладено розгляд справи. На третьому засіданні знову змінився адвокат припортового заводу. Юрист від позивача порушень у цьому не вбачає. Пояснює, що подібні випадки практикуються у суді. Є фірма, і працівники цієї фірми, мабуть, можуть з якимось документом, показуючи його, представляти інтереси відповідача. Ну, краще було б, щоб вже була якась одна особа, знайома, щоб ми з нею могли спілкуватися. А так, три засідання, три різні людини. Ну, то так виходить. Третє засідання тривало менше, ніж 15 хвилин. Суддя призначив дату, на яку перенесено засідання. Це 26 липня. В Южному 12 липня пройшов музичний вечір пам'яті Віктора Цоя. Хедлайнерами заходу стали миколаївські музиканти Дмитро Данильчук та Сергій Михайлов. Чоловіки виконали хіти авторства Володимира Висоцького та Віктора Цоя. Відіграли 2 години концерту, та для глядачів цього виявилось замало, тож музиканти грали на біс.
Атмосферно під гітару в арт-дворику Палацу культури «Дружба» залунав рок. 12 липня на літньому майданчику виступили миколаївські музиканти з концертом в честь пам'яті легендарного співака Віктора Цоя. Привезли в город Южный дві програми. Вот, пісні Висоцького і пісні Віктора Цоя. То, що вийшло з першої пісні, у мене порвалась струна, тому чуть-чуть моя програма урізалась. Ну, я думаю, удачно ми виступили, все нормально. Музиканти виконали популярні хіти гурту «Кіно» та розповіли глядачам про життєвий шлях Віктора Цоя. Зокрема, Сергій Михайло виступив з ініціативою встановити пам'ятник Цою в Києві біля озера Тельбін, де був знятий перший короткометражний фільм за участі Віктора Цоя. Ми воспитувалися на його піснях, грали коли-то на гітарах, я в общежитті. Я з 12 років граю на гітарі, ну, а вже Цоя, вже років 5 я плотно займаюся. І хочемо організувати групу, хоча вже є фонд Віктора Цоя, щоб гроші збирались на пам'ятник. На Тельбіні, озеро Тельбін, в Березняках должен стояти пам'ятник. І от ми потихоньку починаємо отак організовувати такі концертики. Паралельно збор, які-то, що все одно щось зберемо. Ну і повинна адміністрація міста допомагати Києва. Мер міста об этом должен суетиться, тому що в самом деле пам'ятники вже стоять в Алматі, в Караганді, в Барнаулі є пам'ятник, де Цоя не був. А перший фільм знявся «Конец канікул». Пусть он короткометражный, но самый первый, это в 86-м году снялся фильм в Киеве. И в Киеве с первых дней должен там стоять памятник, а его до сих пор нет. На концерт прийшло чимало прихильників творчості гурту «Кіно». Музиканти грали близько 2 годин. Та цього любителям року виявилось замало. Сергія Михайлова попросили зіграти на біс. Метал не принесет плода, игра не стоит свеч, а результат труда, где я сажаю алюминиевые огурцы. На брезентовом поле я сажаю алюминиевые огурцы. На брезентовом поле. Ну, знаете, вот хорошие, это, петь умеет. Вот то, что сейчас вот молодежь исполняет, совсем не то, что раньше было. Вот это вот красивые песни и без вот этого всего. Ну, как бы, вот сейчас играет. Отец приучил лет 5-6 назад, конечно. Еще давно. Музиканти, як і глядачі, залишились задоволеними від концерту, тож миколаївці вже планують повторний візит в Южне, але вже з усім колективом. Це все на сьогодні. Легкого всім робочого тижня, а декому гарного відпочинку. Побачимось в етері Южинського телебачення.